Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 5 жовтня, субота. Я традиційно пропоную вам оглянути карту бойових дій. Перед цим хочу вас попросити, будь ласка, поставити цьому відео лайк, підписатися, звісно ж, прокоментувати і поділитися. Тому що саме так працюють алгоритми YouTube. В такому разі більша кількість, в першу чергу, українців зможуть натрапити в YouTube, переглянути що і знати, що відбувається на нашій землі, ну і не лише на нашій, а на тимчасово окупованій Курській області Російської Федерації. Розпочну з такої сьогоднішньої 5-го числа. Була така епопея, тому що збили літальний апарат над Україною, і це ворожий літальний апарат. Спочатку казали, що це начебто Су-34, потім, можливо, Су-25, потім Су-57. Згодом казали, що, можливо, це і не сушка. А спочатку була версія, що один Су-25 російський збив інший Су-25. Давайте ми подивимось кадри, і вже є більше інформації саме про цей інцидент. Він трапився в Донецькій області, в районі Костянтинівки. Ну, от, власне, ви бачите, нас доганяє снаряд, ракета, якесь повітряне тіло. Вже на дану мить, на обід, встигли повідомити наступне, що це, скоріш за все, є ворожий безпілотник. Ну от ви бачите кадри, і яке здоровенне крило, здавалось би, ні, це не може бути безпілотник. Тим паче, що його габарити просто такі велетенські. Є в нас і фотографії, як виглядає цей безпілотник. Ну ви бачите, по центру стоїть людина, очевидно, не людина, а росіянин, якщо я не помиляюся. Ну відповідно, ми бачимо масштаби. Що це є? З'ясувалося, і це вже підтверджують самі росіяни, що їхній Су-57 збив безпілотник, який називається Т-70 «Охотник». Так от, за своїми характеристиками цей «Охотник», аби ви розуміли, наближається до МіГ-29. Настільки він великий. В першу чергу його вага – це 25 тонн. Цілих 25 тонн. Фюзеляж – 14 метрів довжини, розмах крил 19 метрів, тобто 20 метрів. Ви розумієте, наскільки це здоровенна безпілотна махіна. При цьому він може нести бойового навантаження до 3 тонн. Саме тому, напевне, і спочатку наша сторона, наші бійці повідомляли, що збито якусь сушку російську, тому що вона дуже і дуже здоровенна. І цей охотник, це не дешевий дуже пристрій, але найцікавіше, кажуть, самі росіяни зізнаються, що їхній Су-57 збив цей охотник. І здавалось, можна би було б радіти, але давайте задумаємось. Су-57 збиває С-70 охотник. Наші хлопці, воїни, ви відео бачили, оглядають уламки на підконтрольній Україні території. Тобто авіація Росії спокійно має змогу залітати в повітряний простір вже над територією, яку контролюють Сили оборони України. І це такий тривожний дзвіночок насправді. Ну, але сам факт, що збиття є, і дуже добре, що на одне якесь небесне тіло з боку росіян буде менше літати над нашими позиціями. Давайте традиційно я почну з Курського напрямку, розповім, що тут відбувається. Маневрові бої тут продовжуються. От на мапі дивимося, відповідно, Андрій вам Дрозда детально розповідав, що тут відбувається. На 5 жовтня вам заакцентую. Ось основні атаки ворога спрямовані на Любимівку з сторони Снагості. Наші сили оборони, так, я вам краще от так продемонструю, аби було все видно. Ось тут знаходиться Любимівка, ось в цій підковці. Тут знаходиться населений пункт Снагость. І, власне, атаки ворога в цьому напрямку. Наші позиції, де зайшли і новий прорив був кордону з Росією, ось в напрямку Весьолоє, Глушкове і до річки Сейм. Ну, от я вам промалюю річку Сейм. Власне, що зараз відомо? Там три мости, нагадаю вам, розбиті біля Глушкова і ще два, які рухаються на захід по річці. Відповідно, намагаються далі росіяни будувати понтонні переправи в районі Глушкове, в районі ось на цьому напрямку. Ось в цих точках, засіченнях, які я зробив, власне, там намагаються вони
конструювати понтони. Наші сили оборони регулярно б'ють і техніку, і ці от споруди через ріку, але все рівно вони мають змогу це робити. Що зараз відбувається? Насправді є наступна ситуація, що наші сили підтискають, продовжують намагаються підтискати ворога в цьому напрямку. Чи сказати, що є перевага в когось – ні. Чи сказати, що є лінія бойового зіткнення стала – також ні. Є успіхи і в наших сил оборони, є, на жаль, успіхи і у ворога. Найважливіше, що вам сказати, і найважливіше, до речі, так, продемонструвати. На Курському напрямку були запаленговані, скажімо так, помічені на відео британські танки «Challenger». Ось вони є, вони курсують на, пробачте за таку тавтологію, на Курському напрямку, в Курській області. Прекрасно ви розумієте. Ну, до речі, кричать дехто з так званих експертів, що, мовляв, найкращу, найновішу техніку західну, яку нам передали, кидають на Курський напрямок. Треба розуміти. Маневрові бої, тобто без лінії бойового зіткнення, це саме той напрямок, де і те становище, де можна використовувати танки. Тому що танки – це фактично наступальна зброя. Якщо їх кидати на схід нашої країни, наприклад, де є чітка лінія оборони, лінія бойового зіткнення, відповідно, танки втрачають свою суть. Танки втрачають те, як їх можна застосовувати. Недарма дуже часто росіяни використовують як артилерію свої танки, тобто вони їх ховають, відповідно, трішки закопують і використовують як артилерія. Тому саме танки такі як «Challenger», нагадаю вам, їх передали нам аж 12 одиниць британці, підтвердили ще в 23-му році. Вже були факти і влучання в «Challenger», і «Абрамси» американські. Але сам факт, що вони використовуються на Курському напрямку, от є. Ну і загалом, хочу вам сказати по Курському напрямку, от по мапі, так, синім кольором я промалював вам, де наші сили працюють найактивніше, червоним кольором, де окупанти. Що зараз відомо? Що росіяни намагаються взагалі на всьому Курському напрямку закумулювати 45 тисяч орієнтовно живої сили з технікою, відповідно, там сотні одиниць артилерію і систем залпового вогню. Вони найближчий місяць, очевидно, намагатимуться посилювати тиск. Але перший тиск, нагадаю вам, про який вони кричали, контрнаступальні дії в районі 11 вересня, 11-12 вересня, з тріском провалився, тому що в перші години, особливо зетвоєнкори, кричали, розпиналися, що от вона атака, нічого доброго з того не вийшло. Нагадаю вам, давайте я вам продемонструю, все, що могли зробити росіяни, промалюю вам червоним кольором, власне, відкинути наші сили от в цьому районі. Тобто, це буквально ніщо порівняно з тому, що вони планували, які сили та засоби використовували. Наші сили оборони продовжують збільшувати сіру зону, принаймні по карті Deep State, напрямку на Льгов і Корчатов. Нагадаю вам, 3-4 дні тому росіяни почали кричати, що їхні Корчатов, ось тут знаходиться Корчатов, там де атомна електростанція, що хаймарсами сили оборони України почали бити по їхній АЕС. Ну, це неправда, спростувало, звичайно, можливо, якісь там були і ППО росіян працювало, але сам факт, залишається факт, що це чергова провокація росіян. Також відомо наступне, сусідня Білгородська область, що відомо по ній, що наші сили оборони зуміли влучити в радіолокаційну систему до комплексу С-400, 96Л6 називається радіолокаційна, РЛС-ка, відповідно, це очі цього комплексу, дивізіон С-400, і дронами, відповідно, гарно, смачно добили цю РЛС-ку. Це означає, що хоча б на певний момент на Білгородському напрямку росіяни залишаться без вигляду і не бачитимуть, що відбувається в повітрі. Ну, а розумієте, Білгородська область – це, відповідно, ось Вовчанськ і Липці. Ну, Вовчанськ, кадри я вам не раз демонстрував, цього разу вже не буду. Місто повністю вщент знищено, багатоповерхівки під нуль скошуються. Це, на жаль, традиційний вигляд населених пунктів, там, де приходить нога окупанта. Але найбільшого стратегічного удару завдали сили оборони. Ну, Воронізька область ви добре знаєте, останні особливо дні, тому що, пригадуєте, в Воронізькій області є Борисоглебськ. Ну, от Борисоглебськ, там знаходиться авіабаза, де прилітали наші дрони, вчинили немало пожеж. Самі росіяни кажуть, що немає там ушкоджень їхньої авіації, а там і сушки стоять різні, там і 24, і 34, 35. Служба безпеки України офіційно повідомляла, що вони вразили об'єкти в Борисоглебську, але південно-західніше від Борисоглебська знаходиться населений пункт Новохопірськ.
І от продемонструю вам зараз кадри. Це дуже сильний удар по фактично фундаменту російської цивілізації, тому що це влучання в їхній завод з виробництва спирту. Ми розуміємо, що спирт для росіян – це, напевно, найважливіше паливо для життєдіяльності. Що тепер буде в цьому напрямку? Я б на місці Путіна вводив там якусь надзвичайну ситуацію, вводив ФСБ, контртерористичну операцію, взагалі почав би евакуацію. Ну, тому що, розумієте, коли б'ють вже по заводу з виробництва спирту, це вже йде розвал Російської Федерації. Я думаю, ви зрозуміли, це сарказм. Очевидно, що цей безпілотник летів в напрямку Борисоглебська, а можливо, що знаходилося на цьому заводі виробництва спирту, окрім спирту, звичайно ж. Ну, відповідно, факти ви бачили, влучання, чому я вам продемонстрував це відео без звуку, тому що там настільки гвалт і настільки істерика в росіян з нецензурною лексикою, що таке показувати, на жаль, не можна. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Від сарказму відходимо до більш серйозної оцінки фронту, тому що на Куп'янському напрямку ситуація дуже і дуже непроста. Давайте я вам на мапі продемонструю просування ворога за останні 24 години. От трішки змасштабую. Дивіться, є просування заштрихованими. Фактично в чотирьох напрямках росіяни рухаються. Детальніше. Річка Оскіл, не раз я вам казав, що небезпечно дуже на цьому напрямку. Мета ворога. Ну, ось пригадуйте, я вам казав, Колесниківка є населений пункт і Кругляківка. От на цих напрямках росіяни в лоб не рухалися за останні 24, не просувалися за останні 24 години, не закріплювалися, але от ми бачимо, розширювали, власне, до Колесниківки і південніше від цього вступу. Вони намагаються розширити плацдарм, аби убезпечити від флангових ударів, бачимо, на 6 кілометрів, а від самих позицій ворога до ріки дуже мало, 2,5 кілометра. Що це означає? Якщо вони таки вийдуть на берега річки Оскіл, відповідно, вони матимуть прикритий плюс-мінус так свій один з флангів. І тоді матимуть змогу рухатися впевненіше в напрямку Куп'янська, Куп'янська вузлового і Куп'янська, ну або на південь до Борової. Але очевидно, бачимо по мапі, що ці сили, вони намагаються відрізати наші угрупування на цьому березі річки Оскіл. І таким чином, ви ж бачите, також просування південніше є. Ось вони. Ближче вам продемонструю. Напрямку Лозової і в напрямку Вишневе, Зелений Гай. І це, власне, про те, що ми говорили ще минулого року. Мета ворога – це населений пункт Борова, яка знаходиться на трасі, відповідно, яка траса веде до через ріку Оскіл. І ось ви бачите, куди все доходить. До Куп'янська, Куп'янська вузлового. Мета ворога на цьому напрямку очевидна і зрозуміла. Чому так трапляється? Тому що ворог шукає слабші місця в нашій лінії оборони. Не слабкі, а слабші саме. Використовуючи величезну кількість сил та засобів, нагадаю вам, що минулого тижня чи півтора тижні тому росіяни саме на цьому напрямку використали безпрецедентну кількість техніки. Орієнтовно 50 одиниць, з яких 40 було ліквідовано. Ну, але чи рахують росіяни техніку? Ні. Чи рахують вони живу силу? Абсолютно вони навіть не знають. Напевно, все в десятках в них пачками завозиться, а те, що вони навіть не забаряють своїх 300-х. І це системна річ, так? Ми говоримо про системність, тому що і в нас трапляються якісь моменти, до речі, як в Угледарі, що не завжди мали змогу забрати поранених, кажуть самі бійці. Але ми говоримо про системність. Про Угледар ми зараз ще окремо поговоримо. Ну, така от ситуація, ви бачите, заштриховані напрямки, де ворог просувається. Давайте я вам ще раз промалюю, аби ви добре бачили. Ось вони. Одне намагання, друге. Ну, і, звичайно, це від Піщаного до річки Оскіл. Ситуація, синім кольором промалюю, от, власне, ви бачите, таке от можливе якесь оточення Куп'янська вузлового, ну і в перспективі Куп'янська, який обстрілюють росіяни. Мета, до речі, Куп'янська, зайти в Куп'янськ, росіян більше року вже стоїть, якщо ще не більше. Відповідно, в них нічого спінучи не виходило. Тут малесенький населений пункт, Ясенківка. Скільки вони не докладали зусиль, наші сили оборони, наші воїни тримали цей напрямок. Відповідно, Вільшана і Лиман перший, найчастіше вони намагалися проходити на північний захід від Синьківки, ось сама Синьківка знаходиться, тому що тут лісиста місцевість, але безрезультатно наші сили тримали тут оборону дуже добре. Ну і от всі свої зараз зусилля, очевидно, вони спрямовані на те, аби обходити наші позиції. Південніше рухаємося.
Зупинимося біля Часового Яру. Бачите, що не міняється лінія бойового зіткнення. Нагадаю вам, що ось Сіверський Донець, Донбас, так, канал. От це основна лінія, на якій ведуться бойові дії. Ну і, власне, з півдня ворог докладає чимало зусиль, аби просуватися від Кліщіївки. Тому що в такому випадку їхні просування дозволяють їм згодом рухатися із півдня на Часів Яр. Але, знову ж таки, наразі дуже важко, але сили оборони, наші воїни, наші герої, хлопці та дівчата тримають там удар. По Нью-Йорку, що відомо, і по Торецьку. Давайте подивимося ближче. Лобові атаки в Торецьк. Не в останню чергу. Чому? Тому що флангові намагання росіян розбиваються в першу чергу об нашу 12-ту бригаду спеціального призначення Азов, Нацгвардії України, які працюють саме в районі, синім кольором промонструю, Неліпівки. Саме завдяки 12-й бригаді Азову вдалося уникнути оточень в цьому напрямку, просування в Нью-Йорку. Там ще, ну, фактично Нью-Йорк повністю вже під силами окупантів. Там ще буквально на північ від Нью-Йорка є незначна частина, яку тримають наші сили оборони, але, очевидно, найближчим часом і там доведеться відходити. Ну і, відповідно, все, що залишається росіянам, окупантам, це рухатися в лобових атаках на Турецьк, витрачаючи дуже багато, знову ж таки, живої сили і м'ясних штурмів. Покровський напрямок. Дивимося, що тут відбувається. На Покровському напрямку, в першу чергу, хочу вам продемонструвати відео. Заявлено, як удар по Авдіївці. Ось, дивіться це відео. Що відомо? Сили оборони вразили 3 командні пункти росіян ракетами Storm Shadow. Генштаб повідомляє про успішне вогневе ураження по командних пунктах 35-ї та 27-ї окремих мотострілецьких бригад, а також одного з командних пунктів 2-ї загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Що відомо на цьому напрямку? Що, власне, в Авдіївці, ось, якщо ми повернемося до мапи від Авдіївки, давайте ми подивимося до крайніх позицій Сил оборони. Ну, це авіація, ви розумієте? Авіація, Авдіївка знаходиться за 35 кілометрів. Storm Shadow, вони на 150 кілометрів можуть бити, так? Ну, ми розуміємо, що авіація безпечно наша працювала, але найцікавіше, що цей удар збігається з іншою інформацією. По-перше, в Авдіївці ліквідували 3 командні пункти. Це дуже і дуже хороший результат. Велика подяка нашим оборонцям. Але це також збігається з інформацією, що було ліквідовано 20 осіб офіцерського складу Російської Федерації, серед яких, до речі, це в Західній продають видання, знаходилось і 6 офіцерів Північної Кореї. Нагадаю вам, Путін їздив в гості до цього пончика, 2 диктатори зустрічалися, і є 3 факти про те, що будуть відправляти якісь інженерні війська на Донбас, і навіть лунала інформація, що 10 тисяч корейців можуть з'явитися в якості тих, хто будуть рити окопи на цьому напрямку, а от бачимо і знищені офіцери. Другий пункт, з яким повернувся Путін, це КН-23. Передавати почала Північна Корея балістику росіянам. Але, за словами самого ж Кирила Буданова, керівника головного управління розвідку, не це є найбільша проблема від Північної Кореї. Критично небезпечно є снаряди, які постачає КНДР Росії. І тут, знову ж таки, є погана і хороша новина. Тому що погано в тому, що вони передають на фронт ледь не половину всього, що використовує Росія, 3 мільйони снарядів. Добра новина в тому, що Росія без таких, як Північна Корея, як би вони не виділяли кошти, як би їхній бюджет на 41% не був спрямований видатки, власне, на військово-промисловий комплекс, їм не вистачає ні снарядів самим виготовляти, ні озброєння, ні живої сили. Тому що зараз, до речі, підписав закон Путін про те, що якщо ти раніше мав кримінальну справу, ти міг підписати контракт з Міноборони Російської Федерації. Зараз, навіть при відсутності кримінальної справи, ти, але там щось на тебе заводять, ти зразу можеш це підписувати і з тебе все знімають. Розуміємо, що не вистачає також їм м'яса на фронт в Україну. Безпосередньо по Авдіївці. Давайте дивитися по лінії, вибачте, не Авдіївці, а це вже раніше ми називали це Авдіївський напрямок, та? Ну, але тепер це є Покровський, звичайно ж, напрямок. Знову ж таки, самі активні дії – це на півдні нашого цього виступу росіянам на нашій землі. Бачимо, є від Галицинівки в напрямку Желаного Першого просування в росіян. Якщо ми поміряємо, наскільки відчутно вони просунулись на 2,5 кілометри.
що найнебезпечніше. Найбільше вони зараз давлять з напрямки, я зараз продемонструю, це від Українська і в бік Гірника, Гірник, Цукурине вище до Селидового, так, обходять наші позиції. Найтривожніше про те, що кажуть самі зараз, от сьогодні станом на 5 жовтня росіяни, Желанне перше, ви бачите, так, Желанне виникає, що вони зайшли вже Желанне друге, і Желанне друге є під контролем окупантів. Довіряти росіянам, довіряти їхнім Z-воєнкорам, ви прекрасно знаєте, за ці 2.5 роки повномасштабного вторгнення це справа невдячна. Вони дуже часто маніпулюють, брешуть для свого ж таки вищого керівництва і для того, аби були якісь там новини на їхній пропаганді. Але тенденція ми розуміємо, так, рухається в напрямку Славного другого. В такому випадку під загрозою лишається наше угрупування, яке знаходиться от власне на цьому напрямку від Красногорівки. З півдня, от на північ рухатись від Красногорівки і до Курахівки. Найважливіше, що треба знати на цьому напрямку. Ну, ви бачите, біля Георгівки є просування лобові в напрямку до Курахова. Курахове – це основна ціль, очевидно, на найближчі бойові дії для окупантів. Саме тому вони рухаються від Вугледару. Ну і давайте я вже підв'яжу Вугледар, розповім, що відбувається. Вугледар, ви бачите просування ворога. Вугледар повністю є під силами окупантів. Нагадаю, що ситуація з 72-ю бригадою на цьому напрямку була важкою. В першу чергу, в 72-й бригаді 7 батальйонів було. Багато з них були дуже сильно побиті. Дуже сильно побиті і... Ті, хто кажуть, що 72-га бригада полишила Вугледар, це, м'яко кажучи, краще їм не говорити. Тому що це воїни, які продемонстрували, не кожен заслуговує на Героя України. Всі наші бійці заслуговують, але ми зараз говоримо про Вугледарський напрямок. Відповідно, були проблеми там з ТРО 123, яка частина батальйону пішла в самовільне залишення частини. Але... Чому вони це зробили? Тому що за їхніми самими повідомленнями цього батальйону 123-ї ТРО, вони абсолютно не мали з чим тримати, от якщо ми подивимося, то фланг 72-ї. Ось як я промалюю вам ось наші позиції. І саме десь ось тут мала бути 123-я, але вони не мали чим. Саме тому вони так вчинили. Ну і командир батальйону 123-ї покінчив життя самогубством. Хай розбираються військові, що трапилось, але точно питання просто так зникнути не може. Звичайно, що на Вугледарському напрямку сили та засоби ворога в кратні рази перевищували наші, особливо в живій силі. Там з Маріуполя тисячами перекидували, власне, живу силу росіяни. І зрозуміло, що не могли наші оборонці тримати Вугледар в тих тій кількості, які вони перебували. Але я більше апелюю до тих, хто розповідає, що Вугледар здали. Ні, ні і ще раз ні. Ну і безпосередньо про Вугледар, що варто знати. Мета ворога наразі – це рухатися від Вугледара ось до Богоявленки. Так, чекайте, я вам продемонструю краще. Від Вугледара до Богоявленки. Наразі, що кажуть самі військові, це тягнути добре час, до Богоявленки вони, на жаль, дійдуть, і бачимо це 6,5 кілометрів, тягнути час, аби краще закріпитися у Успенівка. От Успенівка, а бачимо, ворог просувається і біля Катеринівки, і біля Костянтинівки в цьому напрямку. Чому біля Успенівки? Тому що, якщо, не диви, води Господи, вони пройдуть до Успенівки, тоді це вже загроза безпосередньо Кураховому з півдня. А з півночі я вам вже розповів, що тут ситуація ще гірша, відповідно, тому що от Гірник та Курахівка, Олександрополь і взагалі все, що рухається до Курахова, там ситуація дуже і дуже важка. Ну і повторюся, мета ворога – це Курахове. Відповідно, після Курахове, так, давайте я вам продемонструю, аби ви бачили всі населені пункти. Ось так. Рух від Курахова, ворога Селидове, звичайно, і далі на Покровськ. Загалом, взагалі, існує такі начебто якісь джерела та в західній пресі кажуть, що ще до кінця цього року вони мають намір вийти до Покровська росіяни, а загалом їхня мета глобальна, якщо говорити, це, звісно ж, підійти до Павлограда,
аби вже використовувати авіацію, артилерію в напрямку Дніпра. Ну, але знову ж таки, це те, що там розповідають західна преса, на якісь свої джерела, це вилами по воді писано. Ну, якщо говорити по Криму, що відомо саме по цьому напрямку, хочу вам сказати, що вчора, 4-го, ввечері 4 жовтня було дуже неспокійно в Керчі. Там лунали вибухи, Російська Федерація, окупанти каже, що там, власне, лунали вибухи, бо це були якісь навчання, але була також і тривога в районі Керчі. Самі місцеві пабліки і жителі кажуть, що чули 4 вибухи, говорять про Нептуни, і що були навіть прильоти. Але, мушу визнати, наразі немає жодного відео-фото підтвердження, але зате точно є наступне підтвердження супутникові знімки, що росіяни в панічному порядку намагаються убезпечити Керченський міст. Ось ви бачите, як виглядали ці напрямки в травні і влітку цього року. А от вже далі, ви бачите, з'явилися баржі, бонові загородження. Ось тут детальніше видно від пабліку «Кримський вітер». Ну от ви бачите, вони масовано закидають баржами і бонами, переживаючи, що атаки будуть нашими беками, безпілотними екіпажами, так? Які вже продемонстрували себе в Чорному морі і зробили з Чорноморського флота лише згадку про Чорноморський флот. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 5 жовтня. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, звісно ж, і поділіться. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось з вами в ефірі 24 каналу.